шоу, всім привіт. Слухай, начебто із попередньої репетиції десь пару місяців пройшло, так? Да? Типа на басу поиграй хотя бы. Короче, я жив в частном домі якесь время, да? Приранок. Розкажи, будь ласка, куди ми зараз ідемо так рано? Не світ не заря в 9 часов 30 минут. Ще перші півні не співали. Ідемо на пляж. Ми йдемо на пляж. Веселих, охочевих людей. Та кров з ушей пішла, так все нормально. Що, прийшов час в студію поперти нам. Сумок куча, тари, портфелі, підборди. Місце зустрічі ми не міняємо. Просто, як завжди, люди насмотряться роликів, типу, на ютубі, думають, я зараз її включу і таке же качество зроблю. Слушай, типу, вот он біт, вот он припев. У мене отход дістачка. Блін, це ж буде. Заганяю в прорамуліного. Я ж скажу, з мі-мінора на фа-мажор. Тобто в мі-мінорі не должно бути, там в мі-мінорі... Вот это хороше. Ре-мінор класне, да. Тут буде ще один хіт. Ну, в такому парті, правильно? Да. В такому парті, так, просто текст. Да. Чувак, ти, по ідеї, должен слышать. Да-да. Хорошо, сидим. Мы сделаем два. Один напряжение, один нормально. Вот это оно. Погнали, 4 счета. Менеджер заказал еды. У нас там же мы сильную долю выпускали, оно копи... Давай сделаем дубль 2, тогда с вот такими вот. Мы тут сюда потім выходим и слушаем все треки звідси.
Україна ще такого не бачила. Цей чоловік, його звуть Віталій Ковтун.